влада хоче прийняти законопроект, який обмежуватиме перебування автомобілів з іноземними номерами на території України до 20 днів. Водії, які досі їздять на євробляхах, проти таких кроків. Активісти вимагають впровадити європейські умови розмитнення машин за кордону або ж дозволити безстрокову експлуатацію машин з іноземною реєстрацією. Чому в Україні так гостро постало питання нерозмитнених автомобілів? Високі ціни на автомобілі – головна проблема, з якою стикаються українські водії. За словами активістів, єдиним виходом для пересічного громадянина є купівля машини за кордоном. Адже там ціни на автомобілі у порівнянні з нашою країною нижчі. Але й тут є перепони – у 10 разів дорожче розмитнення, аніж в європейських країнах, і корупція на кордоні. Я є звичайний підприємець, водій маловантажного автомобіля. Я хочу купити собі звичайну машину, допустимо, для своєї сім'ї, щоб виїжджати, машину вихідного дня, як то говорять. Я обдивився інтернет, обдивився газети і так далі. Я хотів купити автомобіль спочатку українського автопрому. Я знайшов автомобіль, наприклад, такий як Дево Сенс. Мені не вистачило грошей, тому що дуже висока ціна. Я подивився на німецький автопром, і я собі на його місце купив Mercedes E-класу 2005 року на фулі. Ця машина набагато краща і виходить, наскільки це не було смішно, набагато дешевше. Тобто вигідніше купляти машини за границі, але треба, щоб було адекватне, нормальне розмитнення. Тому що машина такого класу, як я собі взяв, нас би коштувала 10-15 тисяч. Звичайний українець рядовий цього потягнути не може. Ми не є високопосадовці, ми не є олігархи, ми не можемо того потягнути. Ми є самі звичайні люди, і нам треба нормальне, звичайне, адекватне розмитнення. Тоді люди стануть жити набагато краще. По новому закону, який вийшов у 2016 році, автомобіль можна розмитнити не старше 7 років, і щоб він мав стандарт Євро-5. Такий автомобіль в Європі теж коштує гроші, від 6 тисяч не менше, плюс розмитнення, повний пакет документів десь витягне 1700 євро. Пересічний громадянин таких грошей не має, розумієте, тим більше в нас самі низькі зарплати. Доступне розмитнення авто для українця. Тобто, щоб українець міг купити автомобіль в районі 1500-2000 євро і міг його розмитнити в районі 300-500 євро. Ми живемо в той час, коли автомобіль вже не є розкішю, а комфортним засобом пересування. В нашій державі не кожен може дозволити собі купити дороге авто, з салону, наприклад, таке, про яке би він мріяв, тому що це коштує надзвичайно дорого. Тож я за те, щоб в нашій державі люди мали право експлуатувати авто з Європи за нормальною доступною ціною. Адже не кожен має депутатські зарплати, щоб ні в чому собі не відмовляти, але будь-який громадянин бажає їздити в комфортному новому автомобілі та відчувати, що він живе в європейській державі. Я живу в селі Залужжя, яке знаходиться коло Збережжя. Єдина проблема в нашому селі, в нас немає громадського транспорту, який би довозив людей до інфраструктури. І я вимушений був придбати автомобіль, тому що мені треба добиратись на роботу, возити дитину в садок і якось почувати себе як людину. На нормальний автомобіль в мене немає змоги потратити такі гроші, тому я купив автомобіль на єврореєстрацію. Аби показати владі, що водіїв на євробляхах у нашій державі багато, у кожному місті провели мирну акцію. Більше 200 автомобілів з іноземною реєстрацією проїхалися й Тернополем. Активісти наголошують, що якщо не буде внесено змін до закону про розмитнення, то 6 вересня під стінами Верховної Ради проведуть 100-тисячний протест. Ми живемо по здирницьких законах. Владо, готуйся, ми йдемо до тебе з серйозними зверненнями. В першу чергу, ми будемо вимагати зміни в законодавчих документах Митного кодексу. Нехай кожна українська сім'я, нехай кожен українець, який хоче і заслуговує мати той автомобіль, який він може дозволити собі виключно з сімейного бюджету, він може поїхати, придбати, привезти сюди і розмитнити його виключно по європейських цінах, не по тих здирницьких, які на сьогоднішній день нам диктує влада. Це саме основна наша вимога. Нагадаємо, що влада хоче прийняти законопроект, який обмежуватиме перебування автомобілів з іноземними номерами на території України до 20 днів. Якщо ж автомобіліст перевищить цей термін, на водія можуть накласти штраф у розмірі до 300% митних платежів.
це чимала сума, а машину конфіскувати. Такі дії пов'язані з тим, що на сьогодні на території України майже 3 мільйони автомобілів з іноземними номерами. А в поліції, за словами заступника директора департаменту організації протидії митним правопорушенням Державної фіскальної служби Олексія Сівіріна, як і в митниці, майже немає прав для перевірок таких авто. До того ж, українець, який переганяє авто з-за кордону, не може стати його власником, а тільки має право протягом року користуватися на території України. А власником виступає іноземна фірма, яка продає нерозмитнені авто, або ж іноземець, на якого зареєстровано автомобіль. Через це виникає чимало ризиків при виникненні ДТП чи у разі викрадення автомобіля. Дуже часто водії після ДТП на даному транспортному засобі залишають його і скриваються з місця ДТП. Так як вартість цього транспортного засобу не є дуже великою і високою ймовірністю, що він може бути конфіскований, от це найчастіша проблема. Інша проблема є, це проблема, якою, через яку ми не можемо, вони не облікуються, ті транспортні засоби. Тобто ми не можемо по базі даних пробити, чия це власність є, хто не може керувати. Тобто, відповідно, осіб, виявити осіб, які керували цим транспортним засобом і притягнути їх до відповідальності за якісь порушення, які вони порушили. Дуже важко. Тому це є також ще одною причиною, з яких, тому чому ті транспортні засоби водії залишають вже на місці скоєння дорожньо-транспортної пригоди чи іншого адміністративного чи кримінального правопорушення. Також у патрульній поліції розповідають, що часто при перевірці документів у водіїв автомобілів з іноземною реєстрацією відсутнє страхування. Також поліцейські разом з митним органом може пробити даний транспортний засіб через базу даних щодо законності перебування даного транспортного засобу у відповідності до митного законодавства. Це, якщо порушення цього законодавства є, може бути підставою для евакуації даного транспортного засобу на режим майданчик.